Они хотели бы, чтобы у них президентом был Путин. Но у них нет. Он у нас. Дальше время здесь потекло как-то совсем особенно. Просто поразительно и потрясающе. Вы видели фотографию Зеленского, где он стоит на втором плане? 38 разів зупинявся, щоб кашлянути, а це кожних 3,5 хвилини протягом 2 годин. 37 разів згадував НАТО, 17 – госпереворот і 6 разів був винужден. Я так і не говорив. Під час інтерв'ю про трампівському диктофону Такеру Карсону воєнний злочинець Владимир Путін встановив рекорд за кількістю поширеної неправдивої інформації протягом двогодинного монологу. Щонайменше 20 фейків. Уявіть, 20 фейків. Тобто обрехав кожних 6 хвилин. Напевне, саме тому і прослюзилася материнська плата сучасної російської пропаганди Марго Сіменян. Бо вміння народжувати брехню у неї схоже набуте, а ось начальника – вроджене. Да. Не знаю, сколько лет нужно учиться ораторскому искусству, учиться искусству драматургии, писательскому искусству, искусству, как сейчас модно говорить, сторителлинга, то есть построения истории, чтобы закончить такое программное историческое интервью вот так. Оно же закончилось так, что мы, например, с Тиграном, когда смотрели его в прямом эфире, мы прослезились оба. Он мужчина, взрослый дядька уже, и тем не менее, вот от этого... И они крикнули: «Русские не сдаются». «Русские не сдаются». Как можно не прослезиться? Я полагаю, что Владимир Владимирович никаких школ по ораторскому искусству и искусству драматургии не оканчивал, а есть люди, у которых это врожденное. Это, конечно, значит, завидовать будем, товарищ Берия. Это просто поразительно и потрясающе. Звісно, викликає сумніви, що Путіну взагалі вдалося здобути середню освіту. Хоча в біографії вписано: «Поступил в спецшколу з хімічним уклоном на базі технологічного інституту». Нахил натякає на те, що замість історії більше спеціалізується на хімічних сполуках, таких як новічки. До речі, двогодинна історична довідка від двійника банально провалилася на самій Росії. Ну, 30 секунд або 1 минуту маленьку історичну справку. Да? Откуда вона взялась, Україна? Інтерв'ю, яке, як запевняв Кремль, викликало резонанс не лише у всьому світі, а й поза межами нашої сонячної системи, не потрапило навіть у топ-10 найпопулярніших програм на російському зомбоящику. 19 місце протягом тижня з 4 по 11 лютого. Ну, позорисько, Владимир Владимирович, shame on you. Я не думаю, що ви щось видумуєте. Показово надути популярність все ж таки спробували где? У Вологді. В принципі, неважливо, назви міст повинні виринати у нашій пам'яті лише тоді, коли до цих населених пунктів долітають безпілотники. Але все ж, у Вологді 500 добровольцям, судячи з облич бюджетникам, влаштували тур-тури величу по третьому колу. Ще раз прокрутили інтерв'ю Путіна. Могли б добити ще одним спілкуванням, яке на фоні путінського загубилося, британського журналіста Стівена Сакура і з Васілієм Нібінзію, посередом країни-терористки в ООН. Яке, швидше, нагадувало допит прокурором підсудного, який виправдовує воєнні злочини. Ну, ось один із шматочків. Ви бачили фотографію Зеленського, де він стоїть на второму плані, а перед ним обломки шахеда, якоби использовавшегося в Україні? Якщо ви посмотрите на масштаб цього снімка, то Зеленський должен бути під 3 метри ростом. Масштаби не совпадають. Але звідки Нібінзі знати про точні розміри аренських літаючих мопедів, якщо він заперечує їхнє існування в принципі? Ви не можете цього отрицати. Це очевидно. Як і очевидних цифр, що 90% росіян втюхані саме у Путіна. Тому у день усіх закоханих не лише по колу переглядали інтерв'ю, але й напряму зізнавалися у любові. У Татарстані влаштували автопробіг, щоб посвідчитися у коханні кому? Правильно, Путіну. От цікаво, а якщо за кермом автомобіля був хоча б один чоловік, це часом не пропаганда ЛГБТ, ні? І, до речі, пригадуєте роз'яснення Верховного суду, що людям із нетрадиційними цінностями притаманно вживати фемінітиви. І ось тепер зрозуміло, чому Плєш так боїться визнавати своїх двох доньок. Бо ж Путіна – це також фемінітив і пропаганда ЛГБТК. Нужно об этом говорить. Нужно об этом говорить, нужно рассказывать. Поширювати у маси популярність і незамінність Путіна взялися і головному законодавчому органі – Газдумі. Майстер-клас із підлабузництва у виконанні Владимира Володіна, який пояснив, чому за начальником полює Міжнародний кримінальний суд, а представники «золотого мільярда» проводять політику ізоляціонізму. Будущее нашей страны только с Путиным, президентом Путиным. И посмотрите, какая идет
критика, нападки со стороны наших недругов, врагов Вашингтона, Брюсселя на Путина. Как вы думаете, почему? Они понимают, что Россия с Путиным будет развиваться. А розвиток ось цього високоосвіченого соціуму полягає у наступному. Что может решать самые тяжелые задачи? Нам надо ценить то, что Путин создал обстановку гласности, соревновательности, конкуренции. И это сильная сторона нашей политической системы. Но вместе с этим, в нынешней ситуации, нам надо всем объединиться вокруг Владимира Владимировича Путина. Гласності, змагання і конкуренції. Ну, гласність – це, напевно, мав на увазі, що усі в один голос війну не називають війною, бо за це можна отримати реальний термін. А за дискредитацію терористів, вбивць і мародерів – 15 років позбавлення волі. Сорівновательності, конкуренції. А змагання і конкуренція – це, скоріш за все, про майбутній березневий плебісцит, до якого не допустили навіть примарних опозиційних кандидатів. А вчорашні конкуренти падають бутербродом донизу, в колоніях. І ті самі вибори, де вчетверте в історії Путін змагатиметься із Путіним за те, аби сісти у трон Путіна. Усе, як заповідав старий дядечко Орел. Війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – сила. Але вишенькою промови стало не більш неочевидне. Засувалося, у Путіна закохана не лише нація лептіногих, але й американці, які мріють, щоб російський диктатор брав участь у праймеріз від демократів, а не Джозеф Байден. Якщо подивитися, що пишуть в Америці, вони хотіли б, щоб у них президентом був Путін. Ну, у них нет. Он у нас. А у них Байден, видите, наказание им. Було б чому заздрити. За таким сценарієм половині населення Сполучених Штатів вдалося би сісти на самоізоляцію під час передвиборного турне і в промислових масштабах закуповувати ПЛР-тести. Бо 15 лютого, як відомо, Путіна занесло в Свердловську область на Уралвагонзавод. Робітників змусили здавати антиковідні тести, закрили паркінг і заборонили проносити у приміщення великі сумки. Але і це ще не усі заходи безпеки. Рабочим главного танкового завода России не выплатят зарплату в срок из-за приезда Путина. З'ясувалося, що зарплатню досі видають через касу, а її в день візиту закрили. Тобто скручувати танки, щоб обстрілювати мирні житлові квартали в чужій країні, навчилися. А от диджиталізацію не освоїли. На самому заводі Путін розхвалював Т-90-й – прорив, традиційно описуючи його як чергову аналогометну зброю. Т-90 – прорив. Лучший танк в мире. Без всякого преувеличения. И ребята наши говорят, танкисты. Ну, да и противник тоже самое признает. Лучшая машина в мире. Противники у дечому іншому зізнавалися, що на початку лютого Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, відзвітував. Бійці Нацгвардії за перший місяць 2024-го знищили або вивели із ладу більше сотні танків вартістю у 300 мільйонів доларів. І серед цього числа близько десятка проривів. Прорив. Не виключно, що Т-90 нарекли проривом саме на честь російських комунальних служб, труб і теплотрас. Замерзаєм! Замерзаєм! Але найбільше, що хвилювало Путіна на Уралвагонзаводі, це не конструкторські напрацювання чи танки, а Бандера. Без чергової лекції про фашистів, нацистів, неонацистів не обійшлося. Добивались незалежності України, а потім їх німці почали переслідувати. Так вони їх почали переслідувати не тому, що ті відмовились від своїх взглядів, а тому, що... Нос по ветру держали, поняли, что Германия проигрывает войну и начали восстанавливать, пытаться наладить отношения с союзниками западными. Немцы сразу видели цап-царап и лагеря. Так возникла идея, что они вообще не совсем нацисты. Они натуральные нацисты. 100%. И если начали там носом крутить, думать, на кого еще опереться, не потому, что они передумали или изменили свои взгляды. Нет, а потому что поняли, что фашистская Германия проигрывает войну. Ну вот и все. Они как были нацистами, так и остались. И их последующие неонацисты абсолютно такие же, как и те, с которыми мы воевали во время Великой Отечественной войны. Если сегодня кто-то выступает с тех же позиций, уже в более широком формате, но это люди, которые предают своих отцов, дедов, тех, кто реально воевал с нацизмом. Схоже, ще від сеансу із Такером Карсоном не відпустило. Досі тримає. Бандер, Шушкевич. А самим робітникам порадив покращити статистику майбутнього мобілізаційного м'яса.
покращувати демографічну ситуацію. Вдень танки скручуєш, а вночі працюєш над збереженням російського етносу. Ви жінато? Так. А діти є? Ті поки. А скільки вам? 33. Вже? Ну, на заводі ви працюєте добре. А в сім'ї? Ну, 33 вже. Христовий возраст, вже пора дітішок. До речі, пересічний електорат не лише знімає Локшину альтернативної історії з вух і споживає її на сніданок, обід та на вечерю. Але й справді народжує дітей і називає їх на честь самого Путіна. Дуже прошу, Гошгар Пірєєв, батько новонародженого Владимира Путіна. Ми з жінкою подумали, ну, коли я узнав, що у мене син родиться, я жені говорю, я буду називати Владимиром Путіним, в честь президента. Вона говорить, серйозно говориш, да? Я говорю, так, рішив. Пусть носит нашего президента имя, там приятно будет и нам, и, думаю, и всем. Там. И когда родился, и мы назвали честь Владимира Путина, честь президента нашего. А цікаво, коли він виросте, як його іменуватимуть? А Владимир Путін Гакшарович Пірєєв? За зламаний язик можна і по голові отримати. І цікавлять істинні мотиви наректи власного сина іменем, прізвищем воєнного злочинця. Щоб дальнейшим, коли-небудь, лет 20 или 30 пройдет, щоб про Владимира Путіна не забували, тому що він скоро світову історію запише. Він для країни за 45 років, він своєю кар'єрою багато чого зробив для нас, для росіян, для всіх. І до сих пор делає. Гітлера, Мусоліні, Пола Пота, Муамара Каддафі, Іді Аміна, Даду і Чикатіло також досі ніхто не може забути. І для цього не обов'язково вже при народженні псувати майбутнє дитини. Щоб про Владимира Путіна не забували. І на сам кінець про білгарадчан, які у досить специфічній манері відзначали заборонений День Святого Валентина уже 15 лютого. Голова комітету Держдуми з оборони, а нагадаю, це Андрій Картапалов, запропонував виставити рахунок кому? Чехам. Так, і вимагати репарації із Праги. Много случаев, когда западное оружие работает по нашей территории. Мы это все видим, фиксируем и предъявим счет тем, кто продолжает поставки этого оружия на Украину. Через постачання зброї українцям. А от цікаво, чи з власних ППОшників росіяни також зніматимуть репарації. Це був Юрій Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати донатити силам оборони України.